початку 2023 року в області водойми вже забрали життя 15 осіб. Це сталося через порушення правил безпеки під час купання та відвідування небезпечних водойм. В області розташовано близько 3000 ставків та річок, які регулярно перевіряють водолази ДСНС. Головними питаннями є забезпечення безпечних місць відпочинку та запобігання нещасних випадків на воді. Контроль за цим здійснюється головним управлінням ДСНС України в області. Наразі визначено 8 місць масового відпочинку біля водойм органами виконавчої влади та місцевого самоврядування на Кіровоградщині. У нас у Кропивницькому районі це місцевий пляж у селі Катеринівка, Олександрійський район – пляж Голубе озеро, ФОП Підгорний, Голованівський район – місцевий пляж в СМТ Новоархангельськ, пляж біля Соснового лісу в СМТ Новоархангельськ, пляж Товдост Бригантина в СМТ Новоархангельськ, пляж в селі Скалева. То також Голованівського району, і міський пляж у місті Гайворон по вулиці Пляжна. В Новоукраїнському районі пляж бази відпочинку «Скіфія».